На березень цього року ми запланували обстеження пасажиропотоку. Чому ми так вирішили? Тому що бачимо, що в місті змінюються тенденції щодо перевезення платних і безоплатних пасажирів. Кількість платних пасажирів в місті зменшується, ми це бачимо по звіту Електротрансу. Лише у січні минулого року зменшилася кількість платних пасажирів у порівнянні з січнем минулого року приблизно на 10%.